Доброго дня, шановні головуючі, шановні члени колегії, шановні присутні. Перш за все, мабуть, варто відзначити те, що неодноразові переговори з Донецькою громадою надають бажаного ефекту досягнення результатів. Ну, перш за все, напевно, таки тут же. І треба відмітити те, що мені дуже прикро, що сільський голова, депутатський корпус села Донеця, я не побоюсь цього слова, саме усунувся від виконання своїх чітких функцій. Прикро те, що під час того, коли відбувається схід села, не чути жодного депутата і немає позиції депутатського корпусу. Звичайно, ми стали свідками того, що позиція депутатського корпусу вилилася в рішення сільської ради про те, що заборонити місту Дрогобичу вивозити сміття на територію сміттєзвалища. Хотів би, пане сільський голово, нагадати вам про те, що відповідно до документації на сьогоднішній день Брониця не має жодного відношення до сміттєзвалища. Хотів би також нагадати, що землями за межами населеного пункту відсутні повноваження в сесії розпоряджатися. І також хотів би нагадати про те, що оголошення з приводу якихось силових методів насамперед стосується в першу чергу села Брониця, тому що в'їзд заблокований саме силовим методом. А тепер хотів би повернутися назад в ту історію, коли було сталася величезна катастрофа і біда на Грибовицькому сміттєзвалищі, і коли обласна державна адміністрація звернулася без виключення до усіх міст, як Львівщини, так і України, звернулася за допомогою місту Львова. Безумовно, дрогобичани і міська рада Дрогобича не могла стояти в осторонь тої біди, яка сталася на Грибовицькому сміттєзвалищі. Безумовно, ми не могли споглядати спокійно, а ще гірше зловтішатись в тому, що львівські сміттєві баки переповнюються, і львів'яни терплять незручності. Безумовно, частково Дрогобич погодився надати допомогу місту Львову по вивезенню на певний період часу сміття. На мій погляд, на погляд Дрогобицької міської ради, це нормальне явище, коли одна громада допомагає іншій в критичній ситуації вирішувати глобальні проблеми. Мені дуже прикро, що допомога, яка надавалась місту Львову, перекрутили і перетворили на фарс з величезною брехнею про те, що хтось конкретно заробляє на цьому гроші. Шановні представники правоохоронних органів, розберіться, якщо хтось на цьому заробляв гроші, покарайте винних. Але в свою чергу я також закликаю членів колегії належним чином відреагувати на те совілля, яке відбувається безпосередньо в селі Брониця. Безумовно, що на сьогоднішній день ми живемо в правовій державі, і думка громади, і думка кожного члена громади в селі Брониця є важливою для Дрогобицької міської ради. Безумовно, ми будемо йти ще раз і переконувати броничан про те, що питання, яке не піднімалось активно і актуально на протязі 25 років, сьогодні піднято. І воно в чіткому фокусі як обласної адміністрації, так і міської ради, так і на сьогоднішній день вже районної державної адміністрації. Адже я нагадаю сільським головам, які присутні, про те, що частина громад Дрогобицького району також користується Бронецьким сміттєзвалищем, яке є на балансі комбінату міського господарства і департаменту житлово-комунального господарства міста Дрогобич. Якщо звернути наш погляд на те, що ми все-таки маємо бажання, і це був заклик суспільства, жити в правовій державі і користуватись виключно законами, то на сьогоднішній день я все-таки як юрист переконаний в тому, що дії Бронецької громади не є до кінця законними і справедливими. Оскільки та біда, яка сьогодні вже є в Дрогобичі, з неможливістю вивезення сміття, може спіткати кожного.
І тут треба знаходити компроміс. Я звертаюся зараз до вас, пане сільський голово, про те, що якщо селом буде керувати 4 жінки, яким за 80 років, і вони будуть вказувати і задавати темп розвитку вашому селу, то мені здається, що Бронницька громада йде по тупиковому напрямку розвитку. А друга Бронницька громада? Я прошу членів колегії, я прошу представників правоохоронних органів належним чином відреагувати на ту ситуацію, яка склалась, допомогти безпосередньо громаді Другобича врегулювати конфлікт, в першу чергу, шляхом переговорного процесу. А якщо це не вдасться, то все-таки стати в русло законності і відреагувати як на ті рішення суду, які є, так і на можливу небезпеку, яка може створитися за тиждень під час того, коли потепліє в місті Другобичі, як екологічно, так і інфекційно. І належним чином реагувати на такі події. Я дякую за можливість висловитись. Насправді це вже, шановне товариство, крик душі, тому що, безумовно, ті всі переконання, які звучали від міської ради, зобов'язання, які бере на себе сьогодні міська рада, за 2 роки роботи чинного міського голови зроблено дуже багато. І цей ряд робіт, який сьогодні запланований на Бронницькому сміттєзвалищі, дасть обов'язково результати. Ми сподіваємося на порозуміння і на можливість надати Другобицькій громаді, громаді району, можливість тимчасово вивозити сміття на Бронницьке сміттєзвалище до того, поки, як запропонував голова райдержадміністрації, ми не знайдемо альтернативний полігон і не почнемо це з 6 листа. Дякую за можливість виступити. Дякую.